Публічні слухання у справі «Україна проти Росії» розпочав Міжнародний суд ООН у Гаазі. Київ вимагає притягнути Москву до відповідальності за окупацію Криму і Донбасу та фінансування тероризму. Українську делегацію очолює заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль. Слухання триватимуть 4 дні. Перше слово за позивачем. Очікую, що завтра свої аргументи викладе Росія. Рішення мають ухвалити упродовж 1-2 місяців, і воно є обов'язковим для обох сторін. Проте, як заявила прес-секретар МЗС України Мар'яна Беца, існує ризик, що Росія проігнорує рішення. Матеріали для Міжнародного суду збирали українські силові структури, які щодня документують злочини окупанта. Найкривавіші з них – збиття малазійського Боїнга, обстріли житлових районів Маріуполя та Краматорська, а також вибух під час мирного зібрання у Харкові.